Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Наші гість – це Єгор Чернєв, народний депутат фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки і голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Єгоре, мої вітання. Доброго ранку, власне. Єгоре, я почну з новини про вчорашню ракетну атаку. Валерій Залужний зранку заявив про те, що дві ракети «Калібр» російські перетнули повітряний простір Молдови і Румунії і потім там повернули в Україну. Ну, нібито траєкторія у них була через Молдову і Румунію. Молдову я лишаю за дужками, тому що це не країна НАТО і це не вперше стається, а Румунія – це країна НАТО. І вчора за цілий день не було жодної реакції НАТО на слова Залужного, а в Румунії сказали Міністерство оборони Румунії, що це неправда, що російська ракета не перетинала їхній повітряний простір, пролетіла десь там на відстані 35 кілометрів. Ну і з цієї всієї історії я роблю висновок, що хтось із двох сторін каже неправду і з якоюсь метою. Що ви думаєте про це? Ну, я можу сказати, що ми абсолютно впевнені в своїй правоті, тому що ми відслідковуємо постійно всі ракети, всі повітряні цілі, які знаходяться в українському просторі, і не тільки в українському, насправді, тому що ми ж бачимо, що відбувається і біля наших кордонів, і абсолютно чітко було зафіксовано, що ракета російська, вона перетнула кордон України, пройшла через територію Польщі та Румунії і знову повернулася до України. І більш того, я по своїх каналах з парламентарями на парламентському рівні також цю інформацію надав нашим партнерам з Румунії, нашим сусідам. І мені дуже цікаво, чи скористуються, чи працює там, знаєте, парламентський контроль, який все ж таки буде запитувати у Міністерства оборони щодо того, що вони не побачили або спеціально приховують. Тобто цей проліт був, це факт. А чому така позиція в Румунії? Ну, залишається питання поки що відкритим. Можливо, вона зміниться. Єдине, що за версією української сторони ракета пролетіла не через Польщу і Румунію, а через Молдову і Румунію, бо ви сказали Молдову, через Польщу. Молдову. Так. Окей, добре. Якщо ви стверджуєте, що Україна впевнена в тому, що ця ракета залітала в простір НАТО, тоді яка ваша версія? Чому НАТО цього не визнає? Я думаю, що це означатиме, що, на жаль, ППО НАТО не працює. І це проблема. І це проблема, яку вони мають вирішувати. Я не думаю, що тут є якась проблема визнати це політично. Скоріше, це проблема визнати, що вони поки що не спроможні закрити небо, знаєте, як ми просили в самому початку, закрити небо над НАТО. Вони мають зробити з цього висновки. Я думаю, що посилити особливо прикордонні регіони і зробити ешелоновану оборону. Тобто ми зі свого боку прикриваємо на сьогодні, щоб ракети не перелітали, не тільки в Україну не прилітали, а й далі. І вони також мають це робити, і робити висновки. Я не думаю, що вони розглядали, навіть якщо б вони це визнали, щоб вони розглядали як прямий конфлікт, хоча реакція мала би бути. Реакція мала би бути. Але, бачите, поки що її немає. А може їхні справді якісь там радари, я не знаю, ну чим фіксують ці ракети, може вони справді зафіксували, що ракета пролетіла на відстані 35 кілометрів, і це не підстава для того, щоб виносити якесь застереження? Ну, дивіться, я ж маю також доступ до деякої інформації. Я на власні очі бачив, як це виглядає на радарах. Тому дуже складно, знаєте, повірити в те, що вони не бачили і плюс 35 кілометрів від нашого кордону вглиб України якось побачили цю ракету. Тому я ж кажу, тут питання більше, мабуть, що не бажання визнавати, що їхні спроможності протиповітряної оборони вони не здатні зафіксувати і збити на сьогоднішній день цю ціль.
Ну, чесно кажучи, ну я людина не дотична до безпекових питань, але якось слабо віриться, що протиповітряна оборона НАТО не працює. Тут скоріше, ну, перше, що мені спало на думку, що якщо, наприклад, НАТО не визнає цей факт, то можливо вони не хочуть там порушувати якусь третю чи четверту чи п'яту статтю, ну яка передбачена так статутом НАТО, а не хочуть її втілювати в реальність. Або, ну і таким чином якось, не знаю, провокувати Путіна, чого вони бояться. Або, якщо, наприклад, українська сторона каже неправду, то це має під собою якийсь політичний підтекст, щоб навпаки залучити НАТО до протистояння з Росією. Ну, по-перше, ми можемо розділити це, да? З одного боку, навіщо це було Російській Федерації? Ось тут, я думаю, що більше провокація не НАТО Росії, а Росії НАТО. І подивитися, а яка реакція буде, а відреагують чи не відреагують. Я нагадаю, що, наприклад, той же Ердоган, він раніше реагував досить миттєво, збиваючи російські літаки, які заходили у повітряний простір Туреччини. І показував і став Путіна на місце. Тут я дуже сумніваюся, що вони бачили і не збили. Знову ж таки, збиття ракети на територію НАТО, мовно кажучи, воно не автоматично не веде до п'ятої статті. Там проводяться консультації, там вважається, чи було це намірено, це чи було це випадково, чи хтось постраждав, чи не постраждав. Ну, тобто там дуже багато факторів оцінюється для того, щоб перейти після консультації до включення у цієї статті 5. Тому я ж кажу, тут більше було мені здається, на мою думку, що це питання все ж таки технічної спроможності, але вони мають зробити з цього висновки і все ж таки посилити кордони. Я маю на увазі не тільки Румунія, а взагалі НАТО, так, якщо ми говоримо про альянс, який має захищати кордони власне, свого союзу. Ну, а ви допускаєте, що якщо говорити про Росію, про Путіна, що з боку Росії, якщо це дійсно сталося, це було якимось зондуванням, якщо НАТО раз не відреагувало, другий раз не відреагувало, третій раз не визнало, то які висновки може зробити з цього Кремль? Знаєте, у Кремля були занижені оцінки щодо України і щодо НАТО до 24 лютого, яке вважало, що НАТО взагалі не дієспроможна організація, і можна після України далі йти на там країни Балтії, Польщу і так далі. А зараз я думаю, що вони, звісно, що змінили свою точку зору, але можливо ось так от прощупують, а яка буде реакція? А що буде, якщо? А чи буде реагувати? Ну, тому що мені складно повірити в те, що ті самі калібри, які мають завдану траєкторію, вони прописуються в них маршрут, просто так самі по собі змінили траєкторію, залетіли і вилетіли через простір НАТО. Тому це, я думаю, що досить спланована провокація для того, щоб знову ж таки побачити, а що буде. По-перше, по-друге, можливо, це такий собі натяк на продовження чи посилення постачання нам озброєння з боку НАТО, що, ну, дивіться, ви ж також маєте кордони близькі до України, і ми також можемо досягати там чи притинати ці кордони ракетами, які летять на там 5,5 тисяч кілометрів чи середньої дальності в тому числі. Тому я думаю, що це таке зондування, це такий натяк НАТО, а як вони його сприймуть, ну, побачимо. Ну, добре, тоді перейдемо до європейського туру Володимира Зеленського. Очевидно, він відвідав Лондон, Париж і Брюссель. Очевидно, це був такий вояж, зокрема, і перед зустрічю Рамштайн. Не знаю, які у вас, не те, щоб враження від цього візиту, але яких ви реальних чекаєте результатів? Тому що британська преса просто вибухнула. Там вийшли відомі британські газети з заголовками на кшталт щось, та дайте вже йому нарешті крила. Тобто це було відчутно, оплески супроводжували Володимира Зеленського всюди, але ці оплески, я так розумію, Київ на це очікує, вони мають конвертуватися у щось конкретне. В літаки, в ракети, винищувачі, танки і так далі.
Яких ви результатів чекаєте? Ну, перш за все, це якраз такий тур був задля того, щоб зібрати якомога більше зброї, тому що і наші партнери, і ми розуміємо, що Росія готується до більш масованих ударів, більш масованих наступів, і зараз, як ніколи, критична не тільки номенклатура зброї, а її кількість. І, звісно, що ось такими візитами, приковуючи до себе увагу не тільки істеблішменту, з яким він постійно на зв'язку, але і соціуму, але і народів Британії, Німеччини та Франції, він тим самим допомагає і Макрону, Шольцу, і Сунаку, щоб у них був карт-бланш перед суспільством надавати більше. А він повертає на порядок денний в топ пріоритетів війну в Україні, тому що, ну, давайте будемо чесними, так, Україна ще на інформаційному порядку денному, але все одно вже не так, як було це рік тому, чи навіть півроку тому, вона поступово витісняється якимись буденними питаннями, які ближче до цих суспільств. Ось повернення і допомога, власне, естеблішменту цих країн нам надати більше, вона, в принципі, я думаю, що спрацювала. Ось цей візит спрацював. Про це сам президент і каже, говорить про те, що нам слід очікувати в найближчій перспективі і далекобійні ракети, і літаки. І зараз важливо, щоб технічні питання, логістичні питання також пройшли досить швидко. Тому що, ну, ми розуміємо, що це все одно забирає час і від прийняття рішення про те, що окей, давайте дамо літаки, до реальних літаків в небі може пройти декілька місяців, яких в нас, на жаль, немає. А друге, тут питання, яке піднімалося президентом, це питання, власне, тих кроків чи формули Зеленського щодо миру. А знову звірили орієнтири, знову погодили, що це єдиний варіант, який можливий. Ніхто не буде поступатися територіями чи людьми, чи там догоджати якось Російській Федерації і йти на їх умови. Ну і третє, це також адвокаційний такий візит щодо нашого просування в ЄС. І це також важливо. Незважаючи на війну, ми робимо реформи і ми очікуємо, що це буде такий шлях один до одного з боку ЄС і з боку України, і наша інтеграція в Європейський Союз займе не десятиріччя, а там найближчу перспективу, можливо, там пару років. Ось це були ті основні меседжі, з якими президент їхав, і в принципі досить добрий результат, який нам повернувся. Я тут хочу зауважити, ви сказали, що там літаки від моменту згоди і до моменту, коли вони реально будуть захищати українське небо, може минути кілька місяців. Ну, ви знаєте, експерти називають навіть термін «до року». Півроку і до року. Тобто це прямо дуже багато часу може пройти. Другий момент, ми поки що зафіксувати просто для себе і аудиторію пояснити. Другий момент, що попри надію, сподівання, захоплення, які висловлювали західні політики Володимиром Зеленським і українським народом, поки що жодна країна не оголосила, що вона готова надавати Україні винищувачі. Тривають переговори, Володимир Зеленський натякає, що якісь там домовленості лишилися за лаштунками, але публічної згоди з конкретними термінами і часом ніхто не дав. І третій момент, там, здається, навіть фальстарт такий був, Андрій Єрмак прямо от під час цього євротуру Зеленського написав у себе в Телеграмі, що питання з літаками вирішене, а потім поправив свій пост і написав, що питання може бути вирішене. Ну, погодьтеся, суттєві різниці, тому ми не знаємо, як завершиться історія з авіацією. А головне, на чому я хотіла акцентувати увагу, от ви звернули, що Володимир Зеленський звертався, у нього були два різні меседжі до британської аудиторії, це винятково про винищувачі, винятково про літаки, і до європейської аудиторії загалом в Брюсселі, коли він виступав в Європейському парламенті, він спонукав європейців захищати загальноєвропейські цінності. Але от на що я звернула увагу, що
Президент Європейського парламенту Роберта Мацола, перед тим, як Зеленський виступав, вона перша взяла слово, і вона, от не знаю, це з її боку такий був політичний сигнал, чи як це пояснити, вона перша сказала про те, що Європа має дати Україні винищувачі. Ви звернули на це увагу? Ну, власне, Європейський Союз як інституція, я думаю, що більш твердо стоїть на тому, щоб допомогти Україні в інтересах України. Але все одно рішення приймається саме країнами, які надають, які мають ті чи або інші літаки чи далекобійні ракети. Тому тут, звісно, що політична позиція, вона більш суттєва, більш така монументальна, більш проукраїнська у європейського парламенту, який, на жаль, не приймає рішення. Так. Ось цього питання. І якщо б така сама позиція і такі самі меседжі лунали від Шольца, Макрона чи Сунака, то я думаю, що на наступний день ці слова, вони конвертувалися в конкретні дії, в те, що ми ось там все прийняли рішення, там ескадрилью ми можемо відправити, зараз готуємо її до там відправлення, ну і так далі. Тому тут Мацолі дещо простіше говорити про такі речі, тому що вона не робить наступних кроків і не несе політичної відповідальності про те, що ось Європарламент зараз подасть літаки. В неї немає літаків, так. В неї немає літаків і немає можливості їх дати. Але слухайте, а хто в цій історії буде грати першу скрипку? От ми пам'ятаємо, що Україна чекала танки від Німеччини, але Німеччина має ці танки. Вона чекала згоду від Вашингтону. В історії з літаками, з авіацією, з далекобійними ракетами, навіть якщо Шольц, Макрон і Сунак мають ці всі речі, вони будуть озиратися на Вашингтон? Ну, я думаю, що не те, що буде озиратися, але консультуватися так, тому що все ж таки це колективне питання і, знову ж таки, основний літак – це F-16, про який ми говоримо. А виробник F-16 – це Сполучені Штати Америки. І вони за правилами ринку зброї мають погодити передачу третім особам. І з того, що я знаю, вони не проти, щоб Європа передавала ці літаки. Але тут питання є, знову ж таки, мабуть, що навіть не те, що технічне, а питання обороноздатності економічне, тому що ці літаки мають бути чимось замінені, F-16. Не всі країни можуть просто взяти і передати, тому що там вони послаблять свою обороноздатність. Тому я думаю, що тут ще вирішується питання, як їх замістити. Якісь країни вже мають контракти на F-35 від Сполучених Штатів, але вони ж також не виробляються там день в день. І тут потрібно прийняти рішення, що буде передано Україні, в якій кількості і чим воно буде замінено потім. Тому я думаю, що в цьому питання і чекаємо на рішення наших партнерів. Але разом з тим є там і міражі, і шведські ці літаки, і гріфіни. Ну, тобто є в Європі також є власні літаки. Але основним бойовим все ж таки залишається F-16. І ми говоримо більше про F-16, тому що уніфікувати простіше під один літак якісь наші бази. Ясно. Ну, добре, тепер повертаємося до наших справ. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, а може знаєте, вплив і скандал в Міноборони, його вплив був відчутний під час цього євротуру Зеленського? Тому що буквально за добу, як Зеленський полетів у Лондон, тут ледь не дозвільнили Олексія Резнікова, потім передумали. Ну, мені достоменно невідомо, що там відбувалося на цих зустрічах. Я думаю, що на такому рівні такі речі не обговорюються, але неофіційно, я думаю, що сигнали були. І саме запит на абсолютну прозорість і очищення від будь-якої корупції, він є не тільки всередині України, а й від наших партнерів. І тому дуже важливо досить швидко приймати рішення, і ви бачили, да, там, звільнення профільних заступників, і навіть не тільки звільнення, а й арешт. І ось цей інспекція від Сполучених Штатів також, я думаю, що відслідковується це. Тобто, з одного боку, звісно, що дуже прикро і дуже
невчасно, ну, взагалі, корупція завжди невчасна. Да? Не відбувається таке в нашому міністерстві, але те, що на це не заплющуються очі, а приймаються конкретні міри, звільняються люди, відкриваються справи, арештовуються і так далі, це говорить про те, що все ж таки антикорупційна система наша працює і не робить помилок той, хто нічого не робить. А якщо ти виправляєш помилки, я думаю, що наші партнери з розумінням поставляться до цього, і в принципі на подальшу допомогу це суттєво не вплине. Я тут лише хочу зауважити, що оці арешти, про які ви згадуєте, заступників міністра, вони все-таки проходять дуже непрозоро, їх розглядають не в антикорупційному суді, а в Шевченківському суді Києва, і журналісти, і суспільство дізнається про те, що їм винесений якийсь там запобіжний захід уже з медіа. І антикорупційні експерти звертають увагу, що це якась дуже непрозора історія в порівнянні з тим, як вона гучно звучала. Але в мене інше питання, Єгор. Ви скажіть, будь ласка, а що у вас у фракції відбулося, коли ви пізно вночі вирішили звільнити Олексія Резнікова, а потім на ранок передумали, тому що згадали, що війна йде? Ну, так це принаймні виглядало. По-перше, рішення не було, а була пропозиція. Рішення все ж таки в залі приймається. А була пропозиція з боку голови фракції щодо ось таких можливої рокіровки, та, там Буданов і Резніков. Але разом з тим, одразу ж на цій фракції виникли дуже багато питань, чи не призведе це до послаблення обох відомств, тому що це займе якийсь час, коли змінюються команди, люди входять в курс справ, коли у нас післязавтра Рамштайн, а через якийсь час досить суттєво може бути наступ з боку росіян. Тобто ніхто, там, мовно кажучи, не проти Кирила Буданова як класного розвідника, який, власне, на своєму місці, наскільки я розумію, також не дуже в захваті від такої ідеї рокіровки. Резніков, який також на міжнародній арені абсолютно на своєму місці, йому довіряють наші партнери і готові, власне, через особистий контакт допомагати більше. Тому, власне, тому і гармувалося це питання, тобто рішення не було, була пропозиція. Я вам скажу так, що звучало все-таки це не як пропозиція, а як рішення. От дослівно Арахамія сказав, що війна диктує нові умови, тому Олексій Резніков в межах уряду переводиться на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Тобто озвучено це було так, як доконаний факт, що рішення вже ухвалено, просто його треба проголосувати. А ви особисто, ви були за звільнення, відсторонення, переведення Резнікова чи проти? Ну, те, що ви процитували, це з, наскільки я пам'ятаю, телеграму каналу Арахамії. Так, так. Я ж кажу, на фракції саме так не звучало. Звучало про те, що ми думаємо, розглядаємо, пропонуємо, перевод на там стратегпром, але не звучало як, власне, закінчений факт, і ви бачили реакцію президента на це, який також сказав, що інформація про зміни в кадровій політиці по вертикалі президента, вона буде транслюватися від тих, хто приймає про це рішення. Да? Тобто, якщо президент вирішить змінити міністра оборони, він про це сам скаже, а не... Арахамія, мабуть, забув, що це не він призначає міністра оборони. Ну, а так, ви, Єгор, тому... ви були за чи проти? Знаєте, я вважаю, що Резніков, все ж таки, як я вже і сказав, на своєму місці щодо міжнародних переговорів, він дійсно, я не скажу, що він створив коаліцію Рамштайн, але дуже багато чого залежало від нього на перших етапах. Тому я вважаю, що потрібно точно провести чистку в його заступниках профільних, змінити і дати їм людей абсолютно прозорих, чистих і зрозумілих, і яких будуть контролювати. І я знаю, що
Резніков вже запропонував створити там антикорупційну раду чи щось таке при міністерстві, щоб контролювати процеси. Але все, що стосується зовнішньої арени, я думаю, що він має залишитися і продовжувати. Я вас почула. Дякую вам дуже за розмову. Єгор Чернєв, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки і голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. У нас далі будуть новини, ну а потім я повернуся в цю студію і ми будемо говорити, звичайно ж, про корупцію. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.